У цій зустрічі новаторці стартували результативно. Про це свідчать рахунки перших двох партій. Обидві хмельничани виграли 25-14 та 25-17. У цей період провідний гравець хмельницького клубу Андрій Топчій зазнав травми. Ним займаються доктора, і я думаю, дуже скоро я почую, який там в нього діагноз, які сроки відновлення. Це теж питання, яке мене в першу чергу зараз цікавить. Попередня підозра на вивіх голеностопа. Після травмування Андрія Топчія хмельницька команда почала втрачати лідерські позиції. Клуби йшли на рівних. В кінці другої партії харків'яни наздогнали новаторців. В третій повели в рахунку та перемогли 25-17. Головний тренер новатора каже, для нього це було несподівано. Юракадемія така команда, що коли зрозуміла, що програє 0-2, вже втрачати нічого не було потрібно. Вони пішли на останній штурм. Наші хлопці думали, що вони будуть здаватися, а оказалось, здаватися вони не будуть. У першій зустрічі харків'яни на своєму майданчику програли хмельничанам 0-3. Тренер юридичної академії Володимир Романцов каже, поразка деморалізувала його гравців. В першій грі команда явно перегоріла. Клуби грають до трьох перемог. Сьогодні почергово то одна, то інша команда брала гору. Наставники волейболістів здійснили кілька замін гравців. Та зрештою новатор переміг. Загальний рахунок зустрічі 3-1 на користь хмельничан. Для всіх хвилююче. Зрозуміло, що від підсумку цієї гри залежить, скажімо так, маневр команди на наступний тиждень. Або спокійно готуватися, чекати суперника, або ще завтра проводити один нервовий поєдинок з більш молодою командою, яка, ну, як мінімум, відновиться швидше після сьогоднішньої гри. Тренер харківських юристів, коментуючи сьогоднішній матч, вказує на помилки своїх підопічних. Дуже багато помилок. Команда, яка допускає так багато помилок, не може перемагати. Хмельницький новатор у числі чотирьох клубів суперліги вийшов до півфіналу чемпіонату України. І за тиждень гравці розпочнуть змагання за призові місця. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.